такая у нас. Теперь яблонька. Без яблок. Останній помідорчик залишився. Синенький. Ось такі яблука. Ось ще яблука, це трошки, які треба переробити. Трошки всякі такі. Ось. Черв'ячком підгнив ще трошечки. Ось такі. Це гарні яблука. Ще яблука. Це вже голден зелені. Це ще такі, які треба з'їсти. Ой, як це пахне яблучками. Так, сьогодні 3 жовтня. Ось така сьогодні ситуація в мене в теплиці. В огірковій. Сьогодні прибрала огірки. Ось так це все виглядає. Ще тут, звісно, роботи багато. Але роботи ми не боїмось. Так що будемо працювати далі. Сьогодні тільки прибрала огірки. Ось так, 3 жовтня. Вже огірочків немає. У нас прохолодно. В теплиці відкриті тільки одні двері. Зараз гляну, скільки градусів. Ось. Майже 10 градусів в теплиці. На дворі ще холодніше. Ось такі діла. Петрушечка є гарненька. Треба буде ще її прибрати. Так, помідорна теплиця. Чиріки ще. Ось, ще спінуть. Ще поки їх не чіпаю. Значить, що по шпинату? Садила я ще навіть цвітуть, дивіться. Ось такі діла. Що по шпинату? Посадила я шпинат. Шпинат в мене виліз поганенько. Проріс. Ось є трошечки, бачите? Почалося. Мало, дуже мало. Койде так. Я підсадила ще. Підсадила тут шпинат і посадила з іншої сторони. Ось тривога. О. З іншої сторони ось тут підсадила теж шпинатик. Тут буде в мене шпинат. Накритий парничком з агроволокна, так як в минулому році. От. Потім як буду накривати, все покажу. Надіюсь, що буде все добре. Ще такий в мене бортик. Господи.
соломи бортик такий. Ще чиріки. Квітнуть гарненько як. І ще йде помідорки. Ось такі. Вон спінуть. Ще трохи, може, на салатик зберемо. Ще трохи перчик, дощик накрапає. Ось оставила перчик. Він трошки підспіває ось. Бачите, красненький. Трошки підспіває. Ще є перчик ось зелений. Ще я поки його не чіпаю. Ось він потрошку. Ще й навіть цвіте, дивіться. Трошку нехай підспіває, тоді його приберу, наведу тут порядки. Ще баклажанчики мої, ну вони вже такі. Але он дивіться, скільки квітів. Жалко. Ось навіть один знайшла. Квітів страшне. Ось ще збирається, дивіться, бутончики. Ось теж, квіти. Малинка є, так як я вам і казала, дивіться. Скільки малинки. Малинка зараз дуже смачна. Малинку збираємо потроху. Ще знайшла синеньке. Де другий? Ну, ще третій. Можна вже збирати. Ще буде урожай трошки. Невеличкі такі. Краса. Але холодно.